Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабельчук. І наразі ми говоримо про таке. У Дніпрі проведуть акцію-інсталяцію до Дня Незалежності України. Тож сьогодні в наших гостях Анастасія Єраб, директорка благодійної організації «Благодійний фонд «Перемога Україна» та Ольга Карчова, керівниця проєктів благодійної організації «Благодійний фонд «Перемога Україна». Я вас вітаю. Тож, давайте, мабуть, так почнемо з акції. Що це за акція, для кого спрямована, хто може долучитися? І, звичайно ж, не кажемо ані точної адреси, ані часу. 24 серпня, у такий важливий для усіх українців день, благодійний фонд «Перемога» об'єднує усіх мешканців міста Дніпра та запрошує долучитися до акції. Ідея акції полягає у створенні арт-інсталяції у самому серці міста Дніпро, де благодійний фонд «Перемога» підніме символ нашої свободи, наш прапор у чисте блакитне небо. Ми запрошуємо залучитися до акції усіх охочих та вкласти своє тлумачення незалежності. Під прапором буде розташований арт-об'єкт, це літери UA, які будуть символізувати чистий аркуш, нашу свободу, де кожен мешканець міста Дніпра зможе написати своє бачення та своє тлумачення незалежності, звільнитися від усіх залежностей. І тим самим ми з вами отримуємо тверде суспільне бачення незалежності нашої рідної країни. Також я хочу додати до вислів Анастасії, що незалежність країни будується на незалежності кожного з нас. Саме тому наша акція є дуже важливим нагадуванням про щоденну неприпинну боротьбу українського народу за нашу свободу. І прапор України, який буде майорити в центрі міста, дуже буде великий та гарний. Він означає силу нашої родючої української землі та чисте блакитне небо, до якого щодня злітає віра у наше світле майбутнє. І саме ця метафора, на нашу думку, чудово описує позбавлення від всіх залежностей для всієї України. Чому наважилися, попри все ж зробити таку акцію? Тому що ми вважаємо, що зараз, як ніколи, дуже важливо об'єднуватися. Об'єднуватися кожного дня і нагадувати собі, за що ми боремось. І саме незалежність, саме ця свобода і цей день є дуже важливим для усього українського народу, як нагадування, за що ми зараз відстоюємо, які права. Чи будуть всі волонтери команди, так, величезної команди «Перемога Україна» долучатися фізично? Ти також писав? Так, звичайно. Це навіть не обговорюється в нашій команді. Всі дуже ждуть завтрашнього дня побачити цю інсталяцію та позбавитися від своїх залежностей на стрічках. А чи думали, куди потім ці всі стрічечки, цей стяг синьо-жовтий будинок, де знаходитися потім? Так, ми зараз ведемо перемовини наразі про встановлення цієї інсталяції або у місті, або у музеї нашого міста. Клас. Детальніше хотілося б дізнатися, як наразі розвивається та живе благодійний фонд «Перемога України». Ми знаємо, що напрямки та нові проєкти та акції, їх все більше. Тож про фонд. Про фонд. Фонд «Перемога» надалі продовжує свою місію з харчування переселенців у місті Дніпро та не тільки у місті Дніпро. У багатьох областях ми з нашим партнером World Central Kitchen щодня відправляємо безліч продуктових наборів у ті міста та села, де це найбільш нужденно наразі. Також ми продовжимо харчувати переселенців у місті. Цю місію продовжуємо і працюємо над новими проєктами, продовжуємо допомагати ЗСУ, діточкам. І наразі про наші нові проекти Анастасія доповнить. Так, наразі в нас розпочався ще один проект нашого фонду. Це «Благодей», проект, який направлений на тимчасово переміщених осіб. І саме зараз «Перемога» об'єднує діточок із різних шелтерів. І ми даємо змогу їм провести справжнє дитинство, хоча б декілька годин кожного дня без війни. А які ще проєкти заплановані найближчим часом? У вересні ми дуже хочемо запустити свій проєкт «Соціальний ресторан «Перемога», оскільки ми розуміємо, що зима дуже близько і нам треба до неї підготуватися. Можливо, буде ще одна хвиля переселенців, тому ми хочемо, щоб у самому центрі міста був ресторан, куди кожен переселенець може прийти та скуштувати смачну гарячу страву.
Я розумію, а безкоштовно. Так, так, так. Ну, проєкт справді класний. А чи є наразі власний попит на це? Бо я пам'ятаю, що минулого разу, коли з Анастасією Лагутенко ми говорили про проєкт «Гостинний обід», а вона казала, що цей проєкт все ж вони будуть завершувати, бо зрозуміли, що попит наразі не просто прийти так в гарний заклад та пообідати, а попит саме у харчуванні та продуктах постійних. Тобто людям постійно потрібна їжа. Тож чому, власне, вирішили цей проєкт відкрити? Ми не припиняємо постачання продуктових наборів, тому ті, хто дійсно потребує продуктів, ми будемо продовжувати їх надавати. Проте проєкт «Соціальний ресторан» він націлений більш на, скажімо так, новачків серед переселенців, тобто це ті люди, які щойно приїхали до міста Дніпро. Тобто, умовно, вони заїжджають до міста, і вони вже знають, що точно у соціальному ресторані «Перемога» вони зможуть скуштувати, пообідати. Це начебто чекпоінт, так? Якщо ви звідки їдете далі, ви можете заїхати на обід і безкоштовно скуштувати справу. Так, ідея полягає ще в тому, що ми хочемо, аби Дніпро був дуже гостинним для переселенців. Ми розуміємо, з якого стресу виїжджають ці люди. І їжа – це, напевно, найнеобхідніше, те, що може трошки заспокоїти. Тому гаряча страва, гарячий обід. Ми дуже палаємо цією ідеєю, тому що це важливо для переселенців. Тому будемо робити все можливе для швидкого та довгої роботи нашого соціального ресторану. До речі, скільки наразі в об'єднанні так рестораторів «Перемога» ресторанів досі так готує порції для переселенців? Скільки? 16. Так, 16. Да. «Перемога» об'єднала 16 ресторанів. «Перемога» об'єднала більше, проте наразі так, ми скорочуємо годування шелтерів, тому що багато хто з них вже перейшли на самостійне годування. Вони відкрили кухню. Так. Так. Як багато, до речі, волонтерів в вашій команді наразі? Говорити про, як не мови, як що казати штат. Про постійних волонтерів, так, то це наразі приблизно 20-25 осіб. Проте в нас є дуже багато волонтерів, це більше 100, які кожного дня доставляють продуктові набори у гарячі точки, це у Харківське, Донецьке області. А скажіть, будь ласка, от ці всі люди, ми розуміємо, що хтось працює на кухні, хтось все ж водій, а наразі економіка, ну, все ж оживає, і заклади, ресторани у Дніпрі відновлюють свою роботу і починають так отримувати прибуток. Чи вдається все ж волонтерам так виплачувати зарплатню? Чи все ж є частина тих, хто працює на волонтерських засадах? Волонтери – це все ж таки люди, які працюють на волонтерських засадах. Проте в нас є штаб, так, який, звісно, отримує зарплатню за свою роботу. Також ми залучаємо до роботи переселенців, тому що ми розуміємо, що наразі у новому місці їм дуже важко знайти роботу, тому ми постійно відкриваємо вакансії для людей з інших міст, які зможуть долучитися та отримувати, бодай мінімальну, але все ж таки платню. Угу. Говорили також сьогодні про продуктові набори. Як багато наборів вдається відвести за один раз і які це населені пункти? Це лише наша область або ні? Ми відвозимо, дивіться, в одну фуру вміщається 1500 продуктових наборів. У нас в день від'їжджає порядка 5-10 фур. Це міста, це наша область, і, як Анастасія вже казала, це прифронтові території Харківської області, Донецької, Луганської і так далі. Тобто наразі ми виявляємо потребу саме там, де є нужденні. А що до складу набору? Що там є? Що відвозите? У продуктовому наборі є крупи, олія, печиво, макаронні вироби, тушонка, рибна консерва, хлібці. Що ще я не додала? У деяких наборах є фрукти та овочі, проте не у всіх, тому що так, деякі наші локації знаходяться дуже далеко і при транспортуванні щось може зіпсуватися.
Чи було таке, що виїжджали в якийсь населений пункт, а все ж наборів не вистачало? Ну, могло ж прийти людей більше, ви не можете передбачити точну кількість, вірно? Ми дуже стараємося передбачувати, щоб такого не траплялося. Тому ми завжди в комунікації або з місцевою владою, або зі старостами, або з активістами. Тому в них завжди є приблизний список, а ми беремо трошки більше наборів. Ага, тобто, в принципі, ви працюєте з так би мовити місцевою владою, і вони організовують людей, як сарафани раді, от їм про це розповідають. Які наразі є проблеми? З чим є проблеми? Чи вистачає все ж спонсорів? Чи вистачає того ж самого, була проблема з пальним? Як наразі? Наразі дуже складно саме з доставкою продуктових наборів у гарячі точки, тому що гарячих точок стає трошки більше. І місяць тому ми могли спокійно їздити у той самий Нікополь та Марганець, так, але вже зараз це також вважається прифронтовою територією, де активно трапляються бойові дії, так. Тому дуже не вистачає відважних людей, котрі готові допомагати нам у годуванні нужденних. Це, мабуть, перша із потреб. Наступне – це, звісно, кошти, тому що їх ніколи не буває забагато. І зараз з відкриттям нових проєктів ми потребуємо залучення більшої кількості донатів. Чи стало складніше все ж вибивати, подавати заявки на міжнародні гранти? Адже волонтери кажуть, що трохи їх стало наразі менше. Так, звичайно, її стало менше. Ми всі розуміємо, що війна триває вже півроку, і безліч інших організацій та країн допомагають нам у боротьбі, але ресурсу у всіх не вистачає, тому цей наплив допомоги фінансової, продуктової, будь-якої, наразі ми відчуваємо скорочення, але це не привід закінчувати нашу роботу, тому ми подаємо на безліч грантів та надіємось на результати цього. Як донатять люди, власне, наразі? Наразі в нас є реквізити нашого благодійного фонду. Ми відкрили 2 рахунки у різних банках, розробили QR-код для швидкого переказу коштів. І наразі це електронні донати. Чи ці донати зменшуються з кожним днем все більше чи ні? Чи вони ще наразі є взагалі? Вони є, але хвилями. Хвилями. Це неможливо відстежити. Тобто одного дня дуже багато донатів, може бути день взагалі без донатів. Це неможливо відстежити, але так, їх наразі менше, ніж на початку війни. Тому що у людей закінчується їх ресурс також. Також я бачу, що ви активно просуваєте фонд, дуже добре викладаєте відео, фотографії, звітуєте. І мені здається, це також дуже впливає, ну це ж на донати. Ті ж самі відео, фотографії, люди люблять бачити результати, що вони донатять. Це справді дуже класно. Дякую. Ну що ж, наш ефірний час закінчується. Сьогодні в нас, страшно промовляти, але свято. Попри все, ми тримаємося. Сьогодні день нашого державного прапора, нашого стяга синьо-жовтий. Це просто в серці, в душі. І, власне, кольори, так, мабуть, не видно, да? Вас на футболках символіка ваша синьо-жовтий колір. Тож, привітайте, будь ласка, українців зі святом. Ольга, зараз почнемо. Так, я вітаю українців всіх з Днем прапора. Сьогодні прапор став для нас, і не тільки для нас, ми бачимо, що синьо-жовтий стяг майорить по всіх куточках світу, це наразі тренд, це всі знають, що таке жовтий та блакитний колір у своєму поєднанні, що він означає щоденну боротьбу, що він означає жагу до свободи та незалежності. Тому я вітаю всіх нас і бажаю нам всім ніколи не забувати про цей прапор та шанувати його. Я лише трішки додам наразі про те, що, як вже казала Ольга, це жовтий колір – жага до життя, до незалежності, це про нашу родючість, а блакитне небо – це свобода, це вільність від усіх обмежень. Тому я бажаю кожному українцю бути дійсно вільним.
Ну, власне, від себе додам, що справді наразі саме ці кольори синій та жовтий є трендом у всьому світі. І навіть от я зараз тримаю ось цю ручку, я розумію, що це помаранчевий колір, але все одно хай він буде от такий жовтенький, а це синій. І круто, що ми зараз бачимо цю символіку, помічаємо, раніше не помічали. Ну, власне, такі зміни нам потрібні. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Анастасією Ярак, директоркою благодійної організації «Благодійний фонд «Перемога України» та Ольгою Карчовою, керівницею проєктів благодійної організації «Благодійний фонд «Перемога Україна». Я нагадую, що завтра, в День Незалежності, проведуть у Дніпрі інсталяцію, акцію. Тож, а де можна, до речі, подивитися ті, хто не зможе долучитися до цієї акції? Де подивитися можна буде? У наших соцмережах ми обов'язково зробимо включення в прямі ефіри. Будуть соціальні сторінки, ми сьогодні викладемо на нашому сайті благодійного фонду. Тож, не пропустіть. Телеканал «Відкритий», Анна Горбунчук. Дякую, що нас дивилися.